подробиці візиту американського президента обговоримо з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ України. Добрий вечір, пане міністре. Добрий вечір. Пане міністре, ми знаємо, що вам довелося перервати вашу закордонну поїздку на один день, щоб повернутися до Києва на візит американського президента. Зараз ви в дорозі до Європи, де продовжуєте переговори дуже важливі з нашими іноземними партнерами. Ми раді, що за такого тісного графіка ви все-таки знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру. Пропоную повернутися до візиту Джо Байдена, тому що це дійсно дуже історична подія. І от, власне, дуже символічно, що у День пам'яті і Небесної Сотні, напередодні роковин з повномасштабного вторгнення росіян в Україну, відбулася ця поїздка в Україну. А що для нашої країни означає цей візит? І який це сигнал для всього світу? Я хочу додати ще один елемент от в цю історичну хронологію, яку ви згадали. Саме в ці дні, у 2014 році, розпочалося захоплення Криму російськими військами. Тобто це не лише напередодні річниці повномасштабного вторгнення, це також в день, буквально, коли 9 років тому розпочалася російська агресія проти України. І це перший президент Сполучених Штатів, який з того часу відвідав Україну. Барак Обама цього не робив. І це чіткий сигнал про те, що Сполучені Штати будуть з нами до перемоги. І перемога ця, вона включатиме відновлення наших кордонів в форматі 91-го року. Це сигнал Росії, це сигнал світу. І безумовно, що це надихне наших друзів, цей візит. Ну і внесе ясність і хитання в лави наших опонентів або так званих нейтральних. Пане міністре, ми з вами знаємо, що в Україні немає зараз безпечних місць. І от, власне, керівництво США не могло не усвідомлювати ризик такого кроку. І все ж таки, от візит Байдена до столиці країни, що воює, до столиці, от на яку росіяни скидають ракети, все-таки відбувся. А які підсумки цього візиту? Ви нам можете сказати? Візит відбувся дійсно всупереч всім правилам. Це особисте рішення президента Байдена. Він прийняв запрошення президента Зеленського, яке було озвучене в грудні під час візиту президента України до Сполучених Штатів. І по дипломатичних каналах, по лінії Офісу президента України і Ради нацбезпеки, тобто Білого Дому, були відпрацьовані всі деталі цього візиту. Я такого візиту з точки зору організації не можу пригадати. Думаю, що він є безпрецедентним взагалі в історії світової дипломатії. Результат головний візиту – це саме те, що в цей день президент Сполучених Штатів був в Києві. Це головний результат. Навіть якщо б він нічого більше не привіз, а просто приїхав, це сам би по собі був найпотужніший результат, який потрібен. Але насправді результати є і більш детальні, конкретизовані. Це і пакет військової допомоги, який був сьогодні оголошений, і домовленість двох президентів про те, що до річниці початку повномасштабного вторгнення буде ухвалений новий потужний санкційний пакет. Це буде не лише санкції Сполучених Штатів, це будуть санкції на рівні G7 ухвалені. І синхронізація планів, стратегії, точніше, щодо дій України на полі бою і обговорення поставок тієї зброї, яка в Україну ще Сполученими Штатами не поставлялася. Ось це конкретні результати і цього візиту, і за ним підуть наступні рішення, які будуть вигідні нашій країні і, зрештою, перемозі. А як ви вважаєте, чи не буде оцих рішень найближчими днями, тому що президент США Байден відправився зараз до Польщі, він там має зустрітися з лідерами країн східного флангу НАТО. Як це може вплинути на Україну? Я думаю, що на лідерів країн східного флангу НАТО ця зустріч вплине максимально позитивно.
А відповідно, після цього ці країни будуть ухвалювати додаткові рішення щодо підтримки України. Ми і так їм вдячні, вони багато роблять. Але зараз, розумієте, є чітке відчуття, що ми готуємося до великої битви, в буквальному сенсі на полі бою, і до битви на дипломатичному полі бою. І зараз потрібна максимальна мобілізація всіх друзів, всіх тих, хто дієво допомагає Україні. От ви кажете про мобілізацію і швидкого надання нам зброї. Про це, власне, і говорили на Мюнхенській конференції, на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбулася минулого тижня. Чи прискорить от ця зустріч надання нам зброї? Однозначно. Кожна зустріч, кожна розмова, а тим більше розмова двох президентів України і Сполучених Штатів – це пришвидшення поставок. Але є ще один елемент. Розумієте, для того, щоб зброя доїхала, потрібно дві речі. Політичне рішення і блискуча організована логістика. І тому політичні рішення є, політична воля є. Тепер потрібно, щоб працювала логістика з усіх сторін, і з українського, і з боку партнерів, боку, щоб це все працювало для того, щоб зброя доїхала. З 7 типів зброї, яку ми не мали до початку війни, і яка нам потрібна, Україна за рік отримала 6. Зараз головна задача – це все, що нам обіцяно доставити вчасно в Україну з натренованими екіпажами. А щодо ще більшого постачання ППО і далекобійних ракет, тому що от на конференції безпековій Ріші Сунак сказав, що Британія готова постачати таке озброєння. А чи є ще країни, які готові долучитися до такої ініціативи? Є, і я думаю, що вже незабаром будуть оголошуватися рішення з цього приводу. Але перелік цих країн в принципі вузький, тому що далекобійна зброя – це високосучасні технології. Утім, тому великої кількості країн там не буде, цій, скажімо так, коаліції далекосяжної зброї. Але далекосяжна зброя в Україні обов'язково буде. От ви кажете, що з 7 компонентів ми отримали вже 6, не вистачає тільки літаків. Коли це питання все-таки буде вирішене і ми отримаємо їх? Ну, знаєте, і вам як мед, так і ложкою. Тільки ті щойно вирішили танки, вже всі забули про танки. Коли літаки? Давай літаки. Будуть обов'язково літаки. Команда президента Зеленського з початку війни чітко виконала всі обіцянки і досягнула всього, над чим працювала в питанні постачань зброї. Тому запевняю, що і питання літаків буде позитивно вирішено. Просто ми дуже хочемо перемоги, особливо в цьому році. Пане Дмитре, напередодні ви зустрічалися з державним секретарем США Ентоні Блінкеном і закликали США розпочати навчання українських пілотів на F-16. Коли це стане можливим? Це обов'язково станеться. Дивіться, я такий самий громадянин України, як і ви, як і ваші телеглядачі. І я роблю все, що можу на посаді міністра закордонних справ, для того, щоб ці рішення ухвалювалися максимально швидко. Тому що я так само, як і ви, хочу перемоги. І наближаю її усім, чим можу. Всі, ще раз повторюся, ми всі рішення, все, що потрібно було, ми все вирішили. Залишилися літаки. Це питання так само буде вирішено. І буде вирішено набагато швидше, ніж хтось очікує. Але це займе трохи більше часу, ніж вирішення попередніх питань по зброї. Пане міністре, ще маю одне до вас питання. Це щодо пропозиції Естонії, щодо спільних прямих закупівель зброї та боєприпасів для нас. Я знаю, що ви мали бути сьогодні от, власне, на цій зустрічі, обговорювати цю тему. Бачив ваш пост у Фейсбуці, що ви вибачились, але що не можете бути присутніми, але закликали все-таки прийняти оце от рішення стосовно закупівлі озброєння. Чи є рішення стосовно цього?
Я, якщо чесно, ще не отримав остаточний звіт. Ну, ви розумієте, дуже насичений день. Але я думаю, що це рішення, навіть якщо воно станом на зараз ще не прийняте, воно буде ухвалене, тому що це дуже логічна пропозиція. А головне, це дуже ефективна пропозиція, тому що нам реально буде створена можливість закупити для України мільйон снарядів артилерійських, це так, за найбільш обережними розрахунками, за максимально ефективною ціною. Тобто це дозволить заощадити величезну купу грошей, яку можна буде потім витратити на іншу зброю для України. Тому Естонія висунула дуже позитивну пропозицію, ідея правильна, загалом її підтримують, деякі деталі треба уточнити, там фіналізувати, і я думаю, що цей механізм зможе запрацювати. А чи є ще країни, які от пропонують аналогічні пропозиції? Так тут не потрібні інші країни. Це ж невигаданий з повітря механізм. По суті, що зробила Естонія? Вона сказала, дивіться, коли був ковід, ми всі країни ЄС підтримали ось такий механізм для закупівлі вакцини та медичного обладнання для боротьби з ковідом. І він спрацював. Давайте той самий механізм використаємо для закупівлі артилерійських снарядів для України. Тому в Європейському Союзі, щоб ініціювати якусь річ, достатньо однієї країни. Але щоб її схвалити, потрібен консенсус. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за вашу роботу. Вона дуже важлива для нас всіх. Дякуємо вам. Я вам дуже дякую. Гарного вечора. І вам гарного вечора. Це був Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.